Звістку про те, що з дня на день котельні комунального підприємства «Покростепломережа» можуть відключити від енергопостачання, не обговорював лише ледачі. І це далеко не чутки. Підприємство буквально висить на волосині, адже борг за електроенергію вже сягнув 11 мільйонів гривень. Керівникам вдалося дійти до певного компромісу, але лише тимчасово. Окрім того, енергетики поставили перед тепловиками і певні умови. За електроенергію, яку вони наразі споживають, слід розраховуватися щодобово. Кожні сутки я, как предприятие, как Покровтеплосеть, обязано платить определенное количество денег за потребленную электроэнергию. Суммы большие. Помимо, естественно, электроэнергии, нам надо платить и за воду, и за газ, и, естественно, налоги и зарплату. Так, у середньому за добу підприємство споживає електрики на суму від 70 до 75 тисяч гривень. Це було б несуттєво, якби населення хоча б частково погасило свої борги за минулий опалювальний сезон. А це 20 мільйонів гривень. Ще 12 досі не перерахувала держава за субсидії. У той же час через бажання людей оформити цю пільгу збільшилась і кількість тих, хто заключає угоди реструктуризації боргу. Ми заключили договорів на реструктуризацію порядка на 3 миллиона 150 тысяч граждане к нам обратились, да, у нас там от года до трех лет, ну, смотря, мы подходим к каждому человеку индивидуально. Окрім боргу енергетикам, тепломережа завинила ще й за воду та не повністю виплатила заробітну плату своїм працівникам. А тим часом городяни вже отримали квитанції за тепло. За півтора тижня опалювального сезону жителі Покровська та Роденського винні тепловикам 7 мільйонів гривень. І лише від того, як буде оплачена спожита послуга, залежить майбутнє усього міста. Большая просьба нашим жителям відкликнутися на, ну, на наш крик, может быть, крик предприятия, чтобы оно не остановилось, чтобы город не остановился, чтобы было все хорошо, оплатить свою квитанцию. Для керівництва Покростепломережі сумлінне ставлення споживачів до сплати за тепло – остання надія, що котельні не будуть відключені від електрики і городяни переживуть холодний період у комфортних умовах.